Вітаю вас, чим жило місто останнього робочого дня тижня, знають наші кореспонденти. Традиційно о цій порі випуск новин. Мене звати Юлія Волокотрав, і ми починаємо. Боротьба із заторами. Як розвантажити міські магістралі? Набір до патрульної поліції міста продовжили. Не вистачає 100 копів. Пригоди автомобіля зі штрафмайданчика в зону АТО. У один суцільний затор у годину пік перетворюються вулиці Привокзальна, Коцюбинського та Братславська. Поруч ринок, то жвавий трафік, плюс море автомобілів, що паркуються вздовж дороги – звичайна картина. Водії скаржаться та вимагають розвантажити дорогу. Як планують вирішити проблему у місті, знає Оксана Святенко. Що це тут за дорога? Тут можна колеса залишити. Дорога на вулиці Верхарна сьогодні більше нагадує трасу для випробування позашляховиків та нервів водіїв. Але скоро ситуація зміниться кардинально. У червні стартували ремонтні роботи першої ділянки цієї дороги від Привокзальної до Некрасова. Місцева мешканка Марія Семенівна каже, скільки живе на цій вулиці, нормальної дороги не пам'ятає. А це немало, небагато – 66 років. Колись неподалік було озеро, а вулиця Верхарна – суцільним мочором. Йдеш на роботу, взув резинові сапоги, дійшов туди до Привокзальної, бо транспорта вже не ходило, або через железну дорогу на Лампові ходили. Сапоги витягнув, заховав, перезувся, пішов далі. Розбита дорога по Верхарна – не лише проблема місцевих жителів. Невеличка вулиця протяжністю у 357 метрів має велике значення для усього району. Так виглядає Привокзальна у годину пік. Затори тут – звична справа. Подібна ситуація і на сусідніх дорогах. Тож після ремонту вулиця Верхарна допоможе їх розвантажити. Зокрема, і важливі міські магістралі – Привокзальну, Братславську та Коцюбинського. За ремонт вулиці Верхарна взялися минулоріч. По всій дорозі облаштували зливову каналізацію. У цьому почали робити тротуари та дорогу. Аби вона була міцною, ремонтникам довелося вимостити півметрову основу, так звану подушку. Адже ґрунтові води на цій ділянці близько до поверхні. Наразі вже стелять асфальт. Місцеві жителі зізнаються, дочекатись не можуть, коли роботи завершать. Дітлахи зможуть їздити на велосипеді. Жінки зможуть вдягнути нормальні підбори і вже пройтися, не боючись, що зламають ногу. Згідно з онлайн-опитуваннями, проведеними серед українців, Вінниця у лідерах по якості доріг. І збавляти оберти точно не збирається. З часом ми забезпечимо якісне покриття не тільки там в центральній частині, чи в якихось великих спальних районах міста Вінниця, а й віддалених районах. Нову дорогу вінницькі автомобілісти зможуть оцінити вже у вересні. За другу частину вулиці візьмуться в наступному році. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта». Рятувальне обладнання на суму більш ніж мільйон гривень отримали ДСНСники Вінниччини від своїх польських колег. Усе завдяки співпраці між містами-побратимами – Літином та польським Вольштином. Тепер у одній із пожежно-рятувальних частин райцентру з'явилося спецоснащення шведського виробництва для проведення рятувальних і демонтажних робіт. А також компресор для заправки апаратів на стисненому повітрі. Серед подарунків – і гумові чоботи. Компресор з устаткуванням дасть змогу на базі нашої частини створити базу газодимозахисної служби, що в свою чергу дасть змогу безпосередньо в підрозділі здійснювати обслуговування та заправку апаратів повітрям, які є в нас на озброєнні, а саме «Постауер». А тим часом автопарк батальйону «Вінниця» поповнився новою машиною. Її бійцям подарувала державна виконавча служба. Мікроавтобус ладен перевозити не лише людей, а й вантаж. Який шлях пройшов бус, аби потрапити на передову – дивимось далі.
Цей мікроавтобус ще зовсім недавно був виставлений на торги. Машину конфіскували. За рішенням суду її передали державній виконавчій службі. Вона й займалась реалізацією авто. Втім, чи ціна у майже півмільйона гривень виявилась для потенційних покупців за високою, чи автівці була уготована доля послужити на благо держави, її так і не вдалося продати. Тож у відомстві вирішили, поїде в зону АТО, перевозитиме хлопців з батальйону «Вінниця». Такі подарунки державна виконавча служба робить не вперше. Протягом 16-17 року державною виконавчою службою Вінниччини було передано 6 транспортних засобів, всі передавались правоохоронним органам різних відомств. Тим правоохоронним органам, і наскільки мені відомо, вони всі використовуються в зоні АТО. У батальйоні подарунку зраділи, адже на озброєнні спецформування переважно застарілі авто. Даний автомобіль 2002 року, у нас є автомобіль, який 80-х годів, є джипи, які там 96-98 рік. Тобто вона вже, техніка вже сама по собі виходить з ладу, тому що час бере своє. Користуватися мікроавтобусом Mercedes-Benz бійці планують вже з наступного тижня. Нові власники кажуть, машина у відмінному стані. Цей автобус, цей транспортний засіб, дуже чудова така можливість для мобільного, швидкого і якісного виконання завдань. Нам легше буде пересуватися, ми ні від кого не залежимо, в зв'язку з тим, що там є як пасажирські місця, так і грузові місця. Тобто грузові місця ми можемо положити спецзасоби, бронежилети, каски і все остальне, що нам необхідно. У Нацполіції кажуть, у разі потреби вантажний відсік машини можна дообладнати додатковими лавочками, аби перевозити якомога більше бійців. Ірина Кравченко, Катерина Зулінська, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». Тим часом у Нацполіції продовжили набір до патрульної поліції міста. Спочатку у штат планували взяти 150 патрульних інспекторів. На конкурс подали заявки понад 500 кандидатів, а це 5 осіб на одне місце. Разом із тим, із 10 серпня оголосили новий набір на 100 вакантних посад. Претендентів перевірять на логічне мислення, знання законів, фізичну підготовку та стан здоров'я, після чого на них чекатиме співбесіда із поліцейською комісією. Хто стане почесним громадянином міста? Урожай у центрі Вінниці чи смачна городина у європейському саду? Вінниця не лише одне з найкомфортніших для життя міст, а й має високий рівень привабливості для інвесторів. Такі дані різних рейтингових досліджень. У мерії переконані, цьому результату сприяла злагоджена робота міської влади та бізнесу. Тривала модернізація та технічне переоснащення виробництв та підприємств переробної легкої та хімічної промисловості. Реалізовуються цілі проекти. На Вінницькому ліжовому комбінаті підприємства «Українник Інвест», Вінниця Начосова, Аграрна Фуд Україна. Тривало будівництво нового заводу з виробництва холодильного обладнання «Бівісігу». У ході засідання виконавчого комітету також схвалили пропозицію присвоїти звання почесний громадянин міста Вінниці Раїсі Панасюк. Остаточне рішення щодо цього питання депутати міської ради приймуть на сесії 18 серпня. Україна увійшла в топ-15 країн з позитивними допінг-пробами і посіла у цьому рейтингу 13 місце. За підсумками першого півріччя цього року у наших спортсменів взяли 3 позитивних аналізи. Та ще 5 разів вони попалися на прийомі заборонених речовин після повторного огляду. Лідери антирейтингу – американці. Вони антидопінгові правила порушували 73 рази. Далі йдуть Росія та Індія. Найбільше позитивних допінг-проб виявлено у бейсболістів та спортсменів з легкої і важкої атлетики. 200 балів у ЗНО з 2 предметів. Цьогоріч отримали 9 українських учнів. З 1 предмету найвищий бал у 285 випускників. Всього у ЗНО взяли участь понад 240 тисяч хлопців та дівчат. Найгірші результати показали учні Чернівецької, Закарпатської, Херсонської та Рівненської областей. Водночас, кажуть у центрі, міські абітурієнти мають кращий рівень знань, аніж випускники із сіл. Випускники сільських закладів, переважній більшості соціоекономічних факторів, уже на старті вступної кампанії програють випускникам міських шкіл. Для того, щоб забезпечити певний баланс підготовки кваліфікованих фахівців з вищою освітою, держава змушена в такому разі йти на такі кроки, як застосування відповідних вагових коефіцієнтів.
Через систему публічних закупівель «Прозоро» Вінниччина зекономила більше півмільярда гривень. Таким чином, область посіла 10-те місце в рейтингу регіонів найекономніших завдяки «Прозоро» і розташувалась між Полтавщиною та Рівненщиною. Незмінним лідером дослідження залишається Київщина. Там заощадили 13 мільярдів гривень. Лише одна київська міська державна адміністрація оголосила більше 100 тисяч процедур. На другому та третьому місцях відповідно розташувались Одеська та Дніпропетровська області. Городина та фрукти у центрі міста. У Європейському саду діти зібрали новий врожай. Зокрема, кавуни, дині, полуницю та баклажани. Усього 50 кілограмів. Із маленькими аграріями спілкувалася Олена Гук. Це салат. Салат, кавун, диня, огірки, баклажани, зелень. З трьох грядок вродили півцентнера овочів та фруктів. Тричі на тиждень маленькі аграрії навідувалися на свій шматочок землі і доглядали городні культури. Робили це разом з батьками. Вони ж в місті живуть. Вони цього всього не бачили, можна так сказати. Як люди працюють, думають, що це все продається на базарі. Откуда воно береться, вони ж не знають. Повинні узнати. Дев'ятирічна Софійка відповідає за помідори. Розповідає, вирощувати городину їй подобається, бо точно знає, овочі та фрукти, вирощені своїми руками, вкусніше. Чому? Тому що воно домашнє, без всяких ядів. Це вже другий врожай з міського городу. Ідея навчати дітей навичкам ведення сільського господарства виникла торік. Її запропонували у центрі підліткових клубів за місцем проживання. Городину ми збираємо, віддаємо діткам, роздаємо, хто нам допомагає. Можливо, якісь бабусі приходять, також допомагають нам поливати, саджати. Ми віддаємо їм це все. З цьогорічного врожаю тут же на галявині зняли пробу з кавуна та дині. Діти пригощалися самі та ділилися з перехожими. Зараз на грядці ще достигають капуста та помідори. Організатори обіцяють, восени з них зварять борщ. А наступного року замість салату хочуть посадити картоплю. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». На цьому прощаюся із вами. Гарних та теплих вихідних бажаю вам.